наших властів'ят такі от зараз чудово виглядають в вишиванках, віночках, в прекрасних оберегах, бусах. Дівчат, які збираються заміж, можливо, не в цьому році, не поспішайте, але найближчим часом, рік, два, три, і, власне, літня весільна композиція. Українська народна. Людям, які сьогодні були тут, або які наразі тут присутні. І тим людям, яких сьогодні немає з нами, але вони всі мають абсолютно 100% відношення до цього свята, до Мамайфесту. А саме я маю на увазі світла пам'ять пана Володимира Наконечного, людина, яка дуже вплинула на нашу творчість, і людина, з якою ми мали честь бути знайомі. Я дуже дякую тим людям, які багато років поруч з нами показують справжнє сакральне мистецтво, пан Андрій Пушкарьов. Багато інших людей, які, не дивлячись ні на що, роками, десятиліттями робили те, що тільки зараз проростає, і маю надію, що його бачать не тільки ми і не тільки ви, нас не так багато тут. Бачать навіть ті, хто кажуть, що вони поки що, ми не знаємо українців ні ми. Вони теж українці, хоч і говорять російською, і не знають вони поки що про те, що вони українці. Прийде свій час, і вони про це дізнаються. Ми вже сказали, щоб вони почули. Зараз буде пісня, яка називається «Гайдамацька правденька», і вона починає цикл пісень того альбому, який ми готуємо вже багато років, саме про батьків-отаманів, про наших славних козаків, гайдамаків початку ХХ століття. Зокрема, і тих, хто буде на нашій території, чи ті, ну, наша територія була, вся наша українська територія, 20 років. Почали ми копати цю тему.